побачити на власні очі створену мережу освітніх закладів та обговорити майбутні спільні проєкти Запоріжжя та області. З такою метою у нашому регіоні побували представники дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ, а також посли 4 європейських країн – Фінляндії, Австрії, Норвегії та Іспанії. Делегація відвідала ті об'єкти, що створені чи облаштовані у рамках міжнародної співпраці. Зокрема, це міські гімназії номер 98 та 107, де облаштовані безпечні освітні простори. Загалом, за допомогою ЮНІСЕФ у Запоріжжі реалізується 13 таких проєктів. Основна мета цього візиту – подивитись, як розпочався новий навчальний рік і як запрацювали запорізькі школи. Попри величезні труднощі і виклики, ваші діти все ж пішли до школи. І ми вітаємо рішення місцевої влади надати їм таку можливість – піти до школи і навчатись офлайн після 4 років перерви. Це дуже важлива ініціатива. Майже щотижня в нас відбуваються заходи, на яких ми вручаємо дітям шкільне приладдя, допомагаємо вчителям, завозимо нові ноутбуки. Все це були проекти, які були реалізовані за допомогою ЮНІСЕФ. Я хочу подякувати за додаткові освітні центри, за додаткові цифрові центри, за додаткові центри для надолуження освітніх втрат, тому що зараз дітям важливо соціалізуватися, важливо бути в тому соціумі, який допоможе їм. Я певна, що безліч мешканців нашого міста в кожному районі знає про спільно хаб, освітні центри та точки для діток від 6 років. Діти в захваті від цієї ініціативи. За допомогою ЮНІСЕФ у місті та області продовжать робити капітальні ремонти шкільних укриттів, створюватимуть освітні простори також і в дошкільних закладах та вишах. І вже цього року у громадах планують розпочати будівництво 3 нових підземних шкіл. Ми розпочнемо будівництво підземної школи безпосередньо в Комушевасі, яка розташована буквально 15 кілометрів від лінії фронту. Також розпочнемо будівництво в Михайлівці, і також розпочнемо будівництво у Вільнянську. Всі ті простори освітні, які ми будуємо, вони будуть використовуватись як для освіти шкільної, так і для освіти позашкільної, так і для освіти дошкільної. Тож це буде такий універсальний простір освітній, хоча ми розуміємо, що сьогодні дитячі садочки під землею – це такий надскладний челендж, який сьогодні ми імплементуємо, але подивимося, як він себе покаже. Безпечний освітній простір – це і тепло у домівках та навчальних закладах. Для сталого проходження осінньо-зимового сезону місія ЮНІСЕФ передасть Запоріжжю 3 когенераційні установки для котелень і допоможе у ремонті водогону та водопровідних станцій. Тож спектр міжнародного співробітництва за результатами нинішніх домовленостей розшириться, наголосили високоповажні гості. Для мене не тільки дуже важливо, але теж велика честь приїхати сюди, чути ваші послання і донести їх до Норвегії. Сьогодні я дізнався, що ви регіон мужності, незламності та боротьби з майбутнім. Звичайно, разом із ЮНІСЕФ ми реалізуємо гуманітарні програми в багатьох країнах. Але те, що ми робимо зараз в Україні, напевно, найбільш важливе. Надати безпечне навчання дітям, які проживають у жахливих обставинах цієї абсолютно нелюдської війни, і те, що сьогодні я побачила тут у вас, надає віру, що у дітей є світле майбутнє. Всі наші програми ми будували навколо дітей та їхнього майбутнього. Ми включили всі найважливіші компоненти. Щоб у кожної дитини було безпечне навчання і охорона здоров'я, ми відвідали сьогодні обласну дитячу клінічну лікарню. Це також і забезпечення чистою питною водою і теплом узимку. А щоб запорізька молодь змогла удосконалювати свої знання, вона зможе здійснювати поїздки та навчатися в освітніх закладах країн Євросоюзу. В рамках низки навчальних програм, які діють, зокрема, у тих країнах, посли яких відвідали Запоріжжя, повідомили гості. Ольга Ларіонова, Станіслав Єфремов, телеканал МТМ.